Дотації для аграріїв на закупівлю техніки, енергетична безпека та монополія на ринку добрив. Про такі проблеми говорили фермери під час форуму аграрних інновацій. Він триває впродовж 2 днів у селі Настасів на Тернопільщині. Сьогодні організували круглий стіл, під час якого сільськогосподарські виробники давали свої пропозиції нардепам. Про це розповів представник Комітету аграрної політики у Верховній Раді Іван Чайківський. За його словами, зібралися 70 учасників зі всієї України. Один із них – директор агропідприємства з Тернопільщини Василь Градовий. Певне, пора вже покінчити з тими монополістами на електроенергії, на добрива, на дизельному паливі. Тому в цьому питанні нічого не робиться. Ми просто пливемо тихою течією, що нам пропонують, то ми беремо, виходимо з того. Але таким чином розвивати країну, забезпечувати продовольчу безпеку, дуже буде тяжко і складно в таких моментах. Я би хотів, щоб аграрний комітет більш гарно до цих речей дивився. Пропозиції аграріїв розглянуть, каже Іван Чайківський. Він розповів, над чим працюватимуть в першу чергу. То, що сьогодні аграрії піднімали питання мінеральних добрив, які сьогодні є, які піднімали питання про те, що у нас монополія на мінеральні добрива в країні є, і теж треба бороти цю монополію. Я думаю, що ми теж будемо внаслідок нашого круглого столу і тих запитань, які будемо формувати відповідно до Кабінету міністрів і до президента України відповідні звернення про фактично десь розрив монополії, яка є. Це сьогодні експорт бобових, прибрати всі перешкоди, які сьогодні є при експорту бобових. Це треба працювати над селекцією, тут треба працювати над захистом фактично інтелектуальної власності, що було тут піднято питання, працювати над сплатою роялті, допомагати найбільше це допомагати українській селекції, щоб ми ставали більш незалежними. Ну і якість, контроль якості насіння на ринку.